вийшли на море. Будемо загорати, віддихати. Так, тут попадаємо, мабуть. Зранку не ходила. Хотіла вам вложити помонтувати. А коли сідаєш їх монтувати, треба відгуляти цілий день. Вода тепленька, да? Хороша. Треба йти плавати. Сьогодні у нас на вечерю запечена курочка, салатик. Давно я так не їла. Цілий тиждень на салати. Купаємося персиками, зелені, смачною. Ходили на базар, купили перчиків, огірочків, диньку, різних-різних персиків, нектаринів. Йдемо ми на море. Весь день тако, типа, туди-сюди микались, не знали, чим зайнятися. Вирішили сходити на море. Знайшла я купальник 10-літньої давності. Знаєте що? Я в нього влізла. Я не пам'ятаю, скільки мені років було. Років 9, мабуть. Вспоминаю. Так що, так, я ж в хорошій формі. Вже відбула я урок польської мови зранку. У нас сьогодні весь день сильний вітер. Ще з вчорашнього вечора. Но поки не жарко. Чим громче я говорю, тим громче він дує. Поки не жарко, рішили ми поїхати на Дерибасовську прогулятися. Краще такою погодою, ніж тою жарою, що було. Мама тут вперше, я вже тут була, я вже тут все бачила. Спускаємося вже до моря. Вітрець сьогодні не на шутку сильний. Thank you.
Вела я маму в хінкальню, мені тут сподобалося, вирішила, що вона повинна тут спробувати, щось попробувати. Взяли салат катмис і салат макракулі та пінішку. Понатирали ноги, взяла перші волі мені адекватні шльопки, щоб хоч якось спасти ситуацію.